Один з моряків, який вижив після того, як судно «Волгобалт» зазнало аварії біля берегів Туреччини, розповів деталі катастрофи. За словами Станіслава Шевчука, корабель був старим і не пристосованим до шторму. Для того, щоб врятуватися, моряки стрибали з затопленого судна в крижану воду. Від холоду їх не рятували навіть костюми, вони були діряві. Станіславу вдалося забратися в шлюпку і чекати в ній порятунку. Але поки моряк не подав сигнал димовою шашкою, рятувальники не могли помітити потерпілих. Чеку вырвали, а она не работает. Кинули в воду, елки-палки, столько стараний. Она через секунд пять только, и пошел дым. Но тут уже другая проблема появилась. Мы начали от этого дыма задыхаться. Он сильно дымит. Вроде бы и тонем, и уже задыханиемся. Нагадаємо, 7 січня в Чорному морі біля берегів Туреччини затонуло вантажне судно «Волгобалт», на борту якого перебували 13 осіб екіпажу. Шестеро людей, у тому числі четверо громадян України, загинули. Інших вдалося врятувати.